війна трошки дідати просила. Ну як у вас? Дуже дякую за таку роботу проведену. Та вам дякую. Бучі, я кажу, хай вам Бог здоров'я. Всячески вам благ і міцного здоров'я. Господи, змарніше. Здоров'я. Вам здоров'я, тримайтеся, молодець. У всьому, у труді, з усмішкою сюди, щоб були. Щоб Україна теж процвітала, от, наша Буча теж. От, і дуже благодарні. І ми, і бучанці, всі, за цю роботу проведену.